17 березня 2023 року управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради було проведено комісійне обстеження. До комісійного обстеження були залучені департамент земельних ресурсів, департамент архітектури та департамент благоустрою. Під час перевірки було встановлено, що замовник будівництва ТОВ «Макао» робиться будівельні роботи без дозвільних документів, а саме влаштування прибудови до будинку загального трьох поверхів. На підставі цього був складений акт, зазначено акт був надіслан до прокуратури Одеської області та районної прокуратури. На підставі зазначеного акту було зареєстровано кримінальне провадження щодо захоплення земельної ділянки, яка належить територіальній громаді міста Одеси. Крім того, був зареєстрований ЄРДР по факту незаконного будівництва на об'єкті ГНОСК-24А.